Останнього разу на сцені Дніпропетровського оперного «Травіату» ставили 10 років тому. 15 квітня дніпропетровським глядачам представлять нову постановку відомої опери Джузеппе Верді. Зараз завершується приготування до прем'єри. Ця вистава – робота Юрія Чайки, головного режисера театру, який нещодавно пішов із життя. В останні місяці Юрій Вікторович тяжко хворів, і до роботи над виставою підключили Олексія Дугінова, з яким головний режисер співпрацював неодноразово. Два місяці назад я приступив к роботі над цією оперою. З благословення Чайки, з його задумкою. Передо мною стояла непроста задача. Поскольку художественное решение уже было найдено, моя задача была все это соединить с артистами, соединить в одно целое, так чтобы художественное решение было однородным с режиссерской задачей. Головні ролі у виставі виконують молоді актори, які нещодавно закінчили учбові заклади. Тож для них це буде справжній дебют. Для мене це буде перший дебют, і це для мене дуже волнительно. Я зробив доволі таки успішну кар'єру піаністом. В качестві актера, певця, от післязавтра це буде перший виход такий серйозний для мене. В плані творчества і роботи, звісно ж, це перший. Первый спектакль. И сразу же такой масштабный, такой серьезный и большой по объему. Я всегда ищу для себя исполнение, которое мне поможет, из которого я почерпну что-то полезное. Прем'єрні покази опери Джузеппе Верді «Травіата» на сцені Дніпропетровського оперного театру відбудуться з 15 по 21 квітня. Кирило Бережний, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.